наскільки я так проінформував, вони, напевно, постраждали саме найбільше. Мені все здається, що такий епіцентр той нещасть саме був у Бережниці. Ми десь проводили певні заміри, була створена комісія, проїжджали всі ті населені пункти, які входять у межі ОТГ, і десь маємо приблизно таку інформацію. Постраждало будинків 41 на території ОТГ. Найбільше, де постраждали будинки, це Бережниця, 30 штук. Далі, якщо говорити за господарські будівлі, то всього 3 господарські будівлі і постраждали в середньому Гринові. 2 господарські будівлі, в старому Гринові 1. Щодо пошкоджень, там зруйновані просто 3 будинки господарські. Щодо пошкоджень, то 66. І в основному це Бережниця. Присадибних ділянок. Всього гектар, це приблизна цифра, 18. І 20, собі уявляєте, яка та цифра і скільки там пострадалих є. Стосовно закладів культури, 2 заклади культури – це Бережниця, Середній Угринів. Закладів охорони здоров'я – Старий Угринів, 1 заклад. Стосовно пострадалих людей, в загальному 44 людини. І ми десь так підбивали суми, скільки то обходиться, ну це десятки мільйонів грошей. Це зрозуміло, що суми колосальні, навіть страшно говорити про ті суми, які, ну, скажу вам так, вже так максимально, 85 мільйонів 600 тисяч, тільки по цих показниках. Наступне. Розмито берегів. Всього кілометражі 5 кілометрів. Під Михайля 1,1. Я би дуже звернув увагу особливо на таких ділянках, як у нас зруйновано берегукріплення Добровляни. Там 1,5 кілометра. Тому що я думаю, що якщо ще одна така повінь, то нам прийдеться будувати ще один місце. Вода повністю обійде і забере частину Добровляни. Тобто це катастрофа і то величезна. Я думаю, що тут треба реагувати негайно, що стосується цих берегів. Ну, тут у мене є всі дані по тих берегах. Це відповідний від Михайля 1,1, Бережниця 0,8, Середній Угринів 1,5, Старий Угринів 1,6. Зруйновано берегів, тому що я говорю 1,5, відповідно Добровляни, Середній Угринів 0,4, Старий Угринів 0,2. Ну, і там пошкодження і так далі. Пошкоджена дамба. Добровляни 1,5 кілометра. Наступне. Автомобільні мости. Зруйнованих одно тіше, що не зруйновано ні одного моста. Але пошкодження є у нас у загальному 7 мостів. Як правило, це мости підмиті. Що підмито? Це 7 мостів. Найбільше зрозуміло у Підмихайля. Бережниця 1, Середній Угринів 2, Старий Угринів 1. Пішохідних мостів зруйновано 1 у Середньому Гринові. Наступне. Автомобільних доріг. Ну тут протяжність доріг зруйнованих 18,5. Ну це всі і дороги обласного значення, і дороги комунального значення. Особливо хотів би привернути дороги саме в Бережниці. Коли я приїхав, я позавчора все-таки, коли падав дощ, їхав туди. Ну ви собі уявите, хто Бережницю знаєте, там стадіон на лісу. То туди ще я їхав, то ще нічого. Звідти вертався, то до перекладини десь не ставало, може, ну, 1,5-2 метри. Собі уявляєте, що там було води. Стосовно тих вулиць, які є, комунальні, ті дороги, які в середині Бережниці, то якби хтось так перший раз приїхав, то казав, що там ніколи тої дороги не було. Це навіть не фоси поробилися, це рови. Повертало труби. Тому я кажу, що таким епіцентром стихії все-таки була Бережниця. Що стосується відповідно пошкодження доріг, ну в загальному зруйновано 18,5 кілометра, а пошкоджено 41,4 кілометра. Собі уявляєте, це і на зелений яр, і всі дороги, по суті, підлягають ремонту. Ну, теж загальна сума по цих показниках. Колосально, 57 мільйонів 827 тисяч.
ще, що я хотів би, на що хотів звернути увагу. Особливо працівника РЕМ. У Бережниці пошкоджена підстанція. Я би просив якнайшвидше налагодити роботу з електроенергією, бо люди і так, розумієте, там якісь коди потопилися, і кури потопилися, розумієте, нещастя. А ще від учора немає ні світла, нічого, ну, хотів би, аби вони якнайшвидше реагували. Бо сьогодні, ніби там пообіцяли, що зранку мали би щось там зробити, не зроблено. Ну, давайте якось, давайте будемо, бодай, чуть-чуть реагувати. Що стосується нашої допомоги, так, у нас в резервному фонді ще було там приблизно кілька десятків тисяч, ми даємо з резервного фонду вже гроші, тому що не дай Бог, не дай Бог, там якесь нещастя, не дай Бог якийсь похорон, не дай Бог якесь каліцтво, не дай Бог якісь хвороби, ну десь треба тих людей, бодай, відпровадити до швидкої допомоги. А добратися до центру просто неможливо. Другий день, коли я був, це десь дорога, я Іван Михайлович, ви знаєте, ви були там, дорога є десь біля церкви і десь униз до клубу, і трошки частково туди, у сторону берегів, в сторону завою, десь так метрів 60-70, у сторону середнього Гринова, то десь так метрів 15-20. Далі доріг немає. Отака ситуація у нас на нинішній день. Комісія працює, складає акти, десь, думаємо, працюємо над кошторисами, бо маємо надію величезну, що допоможемо. Бо своїми силами, своїми зусиллями, просто фізичні справи самі.